Скільки б сторінок уряд Шмигаля не дописував, не допомогло. Рада не ухвалила оновлену програму дій Кабміну. Тобто річного імунітету в Кабінету міністрів не буде. І знаєте, що це означає? Що після Яценюка, Гройсмана, Гончарука і, очевидно, після Шмигаля буде наступний прем'єр-міністр України за часів правління МВСника Арсена Борисовича Мовознавця. Мене звати Ігор Гаврищак, і сьогодні вісті поділяться такими історіями. Святослав Вакарчук готує альбом «Старі пісні про головне». Щира зустріч опазежопців в Чернігові. Українці завжди сподіваються, що кожен наступний уряд буде кращим за попередній. Кабінет Олексія Гончарука побив усі рекорди. Продемонстрував, що турборежим стосується не лише парламенту і через 6 місяців пішов у відставку. А от уряд Шмигаля може впоратися ще швидше. Минуло лише 3 місяці, а міністри вже не можуть задовольнити депутатів. Робота прем'єр-міністра важка та виснажлива. Шмиг туди, шмиг сюди. Ні мені, ні членам уряду не потрібен імунітет. Ми можемо і будемо працювати ефективно без жодних імунітетів. В умовах коронавірусу треба бути дуже відважним, аби відмовитися від імунітету. Схоже, звання керівник уряду камікадзе дехто вже втратив. Але Денис Шмигаль найвірогідніше говорив не про той імунітет, що в організмі. Носом шмигав. Носом шмигав. Йдеться про імунітет Кабінету міністрів. Так вже в нашій країні повелося, що урядову програму пишуть лише для того, щоб мати гарантію. Рік ніхто міністрів не звільнятиме. Шмигаль вирішив усе змінити. Зробити так, аби його програму прочитали і спочатку зробив її лаконічною, дуже лаконічною. Програма діяльності уряду – це от такий документ. Його треба, напевно, показувати трішки з іншого ракурсу. Ось такий його обсяг. 9 сторінок. Це документ. Я не можу назвати це програмою, тому що це більше схоже на реферат школяра. Реферат повернули на доопрацювання. І за 3,5 місяці після призначення уряду Шмигаля нарядив цілком собі дипломну на 85 сторінок. Але знаючи, які дипломні тут можуть написати, Шмигаль запропонував призначити міністром освіти викрутого на плаяті ректора. Депутати вирішили, що інавгураційна промова президента досі актуальна. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. За 207 рішення не прийнято. Лише 176 членів монобільшості, якщо їх тепер можна так назвати, підтримали урядову програму. Шмигалісти, звісно, залишаються і будуть виконувати документ, не підтриманий парламентом. Ми будемо працювати, будемо продовжувати цю роботу. Але тепер уряд у будь-яку хвилину можуть звільнити. Зрештою, в кабінету Гончарука був імунітет, але самокат з уряду довелося забирати за власним бажанням. Найпотужніші міністри, звісно, залишаться, а теперішній прем'єр у разі чого завжди може шмигнути назад у ДТЕК. Бо імунітет, якого звати Рінат Леонідович, завжди краще, ніж залежати від настрою депутатів. Не тільки уряд Дениса Шмигаля у четвер не отримав бажаного від Верховної Ради. Святослав Вакарчук, який захотів друге зіскочити з парламентського потягу, схоже, не зможе найближчим часом повністю присвятити себе улюбленій справі, тобто музиці. Утім, є і для нього хороші новини. Назву для нового альбому довго вигадувати не доведеться, бо ж співати доведеться старі пісні про головне. Вічі в одну річку не війдеш, не благай мене. Співала на початку 2000-х Юлія Рай. І популярною ця пісня була приблизно у той самий час, коли її колега по співочому цеху Святослав Вакарчук вперше заходив у мутні води Верховної Ради. Щоб невдовзі з них вийти, знову зайти у 2019-му і ще раз вийти. Я зареєстрував заяву про складання повноважень мною народного депутата України. Вона зареєстрована і... сподіваюсь, найближчим часом отримає свій належний розгляд. І от, власне, на етапі розгляду депутат Ельзи стикнувся із несподіваною проблемою. Бо ж законодавець Вакарчук не врахував одного нюансу. Сам знаєш, вход в закон, вихід два. На тому, власне, і зашпортався.
Верховна Рада не проголосувала за дострокове складення депутатського мандата Святославом Вакарчуком із фракції «Голос». Таке рішення підтримали 175 народних депутатів при 226 необхідних. Причому Ольгу Белькову з «Батьківщини», яка теж складала повноваження, депутати відпустили без проблем. А от Святослав Іванович почув майже мюллерівське. Штірліц. А вас я попрошу остатися. Тільки, мабуть, драми трошки менше. «175, рішення не прийнято». Не підтримали вихід Вакарчука депутати найімовірніше через те, що хотіли почути самого лідера «Голосу». Тож, мабуть, таки й доведеться виступати наступного разу. Одне добре – текст вигадувати новий не доведеться. «Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу дарити». 30 листопада 1939 року Росія напала на Фінляндію. Війну відкрито ніхто не оголошував, просто Кремль придумав історію, що нібито фіни обстріляли радянських військових. Протидію очолив Карл Густав Маннергейм. Війна тривала 104 доби, Фінляндія вистояла, а Маннергейм показав, що він військовий і політик, як то кажуть, з тестикулами. Тепер от схожим атрибутом вирішили прикрасити українського політика. Це Джеймі Олівер, один з найпопулярніших кухарів сьогодення. Yes! І здається, що він розповідає, як готувати яєчню. Я візьму по два яйця на чоловіка. Але насправді це детальна інструкція, як зустрічати представників ОПЗЖ. Я візьму по два яйця на чоловіка. І в Чернігові рецептом Джеймі Олівера скористались яйцями, закидали авто Вадима Рабіновича. Так їх мають зустрічати по всій Україні. І це, в принципі, правильно. І не тільки через тухлість політичного персонажа, але й через те, де друзі Рабінович запаркувались. Хоча, може, не все так просто. Можливо, це єдиний варіант, щоб ОПЗ-жопець став як... мужик з яйцями. Піська. Або якщо в «Іграх престолів» яйця були потрібні, щоб Халісі стала мамою драконів... то Рабінович мав би стати татом драконів. Щоб створити драконівську політсилу. Але є й хороші новини. В кого потрапляє яйце, в того й падає політичний рейтинг. Так було з Януковичем. Литвином. Ну, хіба регіонал УДОД. УДОДом і залишився. От і черга Рабіновича. Можливо, тепер його політична кар'єра також лусне. Усі свої думки щодо столичних шароходів пишіть нам на нашу електронну пошту vstua@ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.